Good morning. Good morning. Happy Easter. Happy Easter. Happy – це щасливого. Ви це слово знаєте. А слово Easter – це Пасха. І перше, що хочу сказати, дуже цікаво, що в слові Easter є корінь East, який перекладається «схід». Я зараз зроблю допис тест, да, бо я бачу, ви вже починаєте вітатися в інших коментарях. Ні-ні-ні, щоб я не загубила нічого і нікого з вас, я зараз зроблю допис, п'ю каву, ви собі також приготували каву. Have you prepared coffee for you? Or tea maybe with honey? А з медом, з лимоном. Так, зараз починаємо писати. Отже, тези. Окей, notes, хто не встиг, готуйте каву, тези або чайочок, зараз буде в нас регламент 45 хвилин даю сьогодні. Yeah, because I have much deals to do, much deals, багато справ, much deals to do. Окей, так, прошу, тези вже є, ви можете починати вітатися. You can start greet, вітатися each other. І я дуже рада, I'm very happy that despite перекладається не дивлячись на. Не дивлячись на, давайте я запишу, є два слова близнюки. Близнюки, тому що вони синоніми, я сьогодні їх хочу назвати близнюки. Отже, despite, це не дивлячись на, і in spite of, тобто можна користуватися або despite, або in spite of. Ось такі два красивих слова перекладаються не дивлячись на. Happy Easter. Happy Easter. І да, так я не закінчила фразу. Despite of the holiday, не дивлячись на те, що сьогодні все ж таки свято, більше 100 присутніх на уроці. More than 100 people in the lesson. Напишіть фразу, маю багато справ. I have much deals. Або have many deals. Ну, тут залежить вже від стилістики мови, да? Бо deals, воно злічене. Проте можна казати have much deals, показати якби таку незлічену кількість. Ну, це стилістика мови, да? Є правила мови, є граматика класична, а є вже стилістична. І я дуже люблю автентичність. Я дуже люблю щось таке нове. Ні-ні-ні, Діма вже пише math. Ні-ні-ні, much. I have much deals, записую вам. I have much deals. Deals перекладається як справи. Справи, діла, да? По-русски, справи. Не справа зліва, да? Ну, це я так пояснюю, тому що аудиторія є ще й російськомовна, то, щоб ви правильно зрозуміли. Хоча я вже на курсі англійської не орієнтуюся на російськомовних. Отже, добре. Great. So, I have much deals. So, we have just 45 minutes and we start immediately, okay? We start immediately. Ми починаємо одразу. Знаєте, з чого ми почнемо? Я хочу, щоб ви сьогодні почули не тільки мене, not just me, а буквально 6 секунд, 6 seconds, okay? Знаєте, кого? Як ви думаєте, кого ви зараз почуєте? Give me your suppositions. Дайте мені свої предположення. Кого ви зараз? Котика? Ні-ні-ні. The cat was yesterday. Ви знаєте, атрибутика щороку різна. Різна. Отже, давайте не будемо гадати. Я хочу, щоб вас... The birds, це добре. Boris Johnson, yeah. Хто написав? Ганна, yeah. Native speaker. Звичайно. Ну, пан Зеленський Володимир наш молодець, тому що він дійсно гарно говорить англійською мовою. Respect. Да, респект, дійсно гарно. Але ми послухаємо зараз Борис Джонсон, щоб ви трошки вуха аудіально настроїли, да, на Queen Victoria. Ні-ні, сьогодні ні, пізніше Queen візьмемо також. Борис Джонсон, давайте послухаємо, я відправляю, як він вітається. Я хочу, щоб ви звернули увагу на його pronunciation і зразу настроїли свої артикуляційні бази, да, для того, щоб класно сьогодні розмовляти. Отже, я відправляю, прослухайте, будь ласка. Зараз прийде it's sending. Слухаємо. Всі прослухали. Happy Easter.
да, Happy Easter. Дайте реакцію, що ви почули, що там був звук і доріжку, і ви почули, як привітався з вами Борис Джонсон. Як він вас привітав, Prime Minister of Great Britain. Я Happy Easter. І хочу трошки відрекомендувати, всі бачу плюсики, да? Тут дуже важливо зрозуміти, не зрозуміти, а зімітувати happy, да? Happy Easter, Happy Easter. Ось так, будь ласка, да, і намагайтеся говорити англійською мовою. Прибираю його чи залишаю, бо ще ж буде багато людей потім дивитися. Я, ну, такий маленький вам сюжетик. Отже, окей. So, for today we are going, ми з вами будемо трошки знову повторювати tenses, да, бо без них ніяк, але у нас буде в темі сьогодні directions, да, напрямки, як спитати про дорогу, як піти туди, як піти сюди. Це, до речі, чому ця тема прийшла мені учора, тому що дуже було багато запитів. Ви мені пишете в Instagram також, директ, я все читаю. I'm reading everything, and it's a big respect for me also. I like it so much when you write me, when I have a possibility, коли в мене є можливість, when I have a possibility to help you, допомогти вам, да, це супер. Тому я на зв'язку. I'm always online. В Telegram я не засоряю, не мусорю, да, тут тільки есенція, витяжка того, що вам треба, да, тобто ефіри, анонс програми, записи, завдання, все в Telegram, є ніяких no advertising, ніяких реклам, no how are you, ніяких postcards, да, це платформа для навчання, Telegram channel. А Instagram, там платформа, можете мене дивитися, там якісь думки, як я живу і так далі. Тобто там візуал. Да, ну і ваші питання також туди, бо тут дуже багато роботи, я не встигаю, don't have time to answer. Okay, nice. So, let's start. Ми з вами почнемо, знаєте, з чого? З питальних слів, да, і формування питань. А потім підемо, як спитати дорогу, конструкції розмовні, да, і так далі. Отже, відправляю вам слайд. I'm sending for you this slide. Yeah, we're going to work always with slides. Зі слайдами, да, question words. А ви поки що мене не чекаєте і кажете мені, відправляйте, будь ласка, мені information. Send me, please, the information. Ще, я вам відправляю слайд. По питальним словам. Які ви знаєте питальні слова, відправляйте, будь ласка, мені в коментарях. In comments. А зараз побачите. Так, what are you doing? Да. What are you doing today? Окей, вже пішли. Молодці. Так, дивимося на слайд, який я відправила. Я дуже люблю візуалку, ну, ви вже могли це зрозуміти. І дійсно багато матеріалів учбових, ось так, да, вище skyscraper. Skyscraper – це хмарочос. Знали це слово? Давайте запишу в головний допис. More than skyscrapers. Це порівняння таке зробила. Да? Пишемо. Skyscrapers. Да. Проте я завжди намагаюся шукати щось таке, що дійсно ефективне. Ну, це да, такий момент. Значить, дивимося. Молодці. Бачу why і when і where. Умніці. Давайте подивимося на слайд. Вони часто називаються, багато питальних слів, WH question. Да? WH question. How туди не відносимо, проте воно є, воно там нижче буде. Давайте подивимося із прикладами. So what? Да? Перше, what? What? Всі ви знаєте, напевно, що what перекладається як що. Да? І якщо ви знаєте, зараз можете пригадати, ну, йдуть вже вам на думку, да, питання з what, якщо, пишіть мені в коментарях, а я зараз далі піду. Ну, мої приклади, да. What do you do, ми розбирали. Яка у вас професія, да. What do you like, що ви любите. Пишіть свої вже коментарі. Урок я веду дуже динамічно, да. Я не равликую, да, я не перетворююсь у равлика. Дуже динамічний урок, тому давайте робіть все, що я інструктую вас тут. Тут світь. Immediately. Окей, okay. Значить, what do you do? Хто ви за професію? What is your favorite song? Іра, дякую. Яка улюблена пісня? А, то це вже ви пішли на what як я, а я ще як що. Зараз, щоб не заплутались. Да. What do you like? Що ви любите? What are you doing last week? А doing і last не може, Анастасія. Last – це минулий, а doing – це зараз. What are you doing now? Або today, да, Юлія. Добре, молодці які. Боже, мені навіть не треба свої приклади придумати. Why ми поки не беремо? Прошу на what. Дивіться, зараз ви пишете приклади, і ви дуже круто працюєте. What is your name? Але я прошу, я хочу бачити не тільки теперішні часи, а скільки часів ми вже знаємо з вами. Вчора два часи, да? Зробила і робила.
Вас ти хочу бачити. What were you doing? What did you do? What did he do? Where ми ще не беру. І так далі. What was in Ukraine? Що було в Україні? Я би замінила what happened, що відбулося, that happened. What happened in Ukraine? What did you do? Молодці. А тепер ще хочу present perfect. Давайте мені пишіть в коментарях питання на present perfect. Поки ви пишете на present perfect, я вам нагадаю. Тільки present perfect, бо я не дуже хочу вас мучити якимись такими, да, академічними тлумаченнями, да? Напишіть мені приклад в результативному часі, да? Тобто те, коли ви кажете про результати, це і є present perfect. Да? Have або has і третя форма. Так, не бачу. Не бачу, хочу present perfect приклади, пишіть, даю час. What have you done, молодці? What have you done, поправте, last Monday? І що, і what have you done, і все? А давайте якусь креативність включайте. Отже, добре, хорошо, where did you say? Добре, what have you done? What has he done? Has he finished? Тут без what, ми зараз повертренували what. Дякую, what did you drink? Поправте на drink після did. Перша форма йде. What have you eaten? Молодці. О, Єлена, what have you been doing? Yesterday не може йти з have. Слово yesterday не може йти з present perfect. Ну, тут навіть логіка є, да? Бо слово, час називається present perfect. Да? Оце якийсь have done. I have done, he has done, да? I have eaten. Have іде. Have – це теперішній час. Тому ніяких yesterday тут в цьому часі бути не може. Yesterday – то це вже на past. Будьте уважні тут, да? Будьте уважні. Все, свод закрили. І я вам щойно показала, як можна розширювати діапазон, да, не тільки там what і теперішній час, да, і майбутнє, цей минулий, майбутнє ми ще не вчили, наступного тижня будемо, да, і минулий, і present perfect, і палітру дієслів покажіть мені, да, ви всі зараз перетворюєтеся у Ван Гогів. Ну, хто не любить Ван Гогів, у Рембрандтів, хто не любить Рембрандтів, у Леонардо да Вінчі, да, і так далі, прошу. Так, значить, what, який тут був приклад. What did you do last evening? Це приклад з тексту. І ще запишіть, будь ласка, слово what буде прикладатися як який, яка, які. Да? Наприклад, і тут вже коли яка, то тоді ви будете до what чіпляти причепиком слово, про яке ви питаєте. Наприклад, мене спитають, Вікторія, яку ви каву любите? What coffee do you like? Да, coffee this bottom, да? What coffee do you like? I like just Arabica 100%. 100% арабіку. No other sorts. No Robusta. Just Arabica 100%. Наприклад, Victoria, what color? Який колір? What color do you like? Yeah. What color do you like? I like там green, yellow, blue, okay. Red. Зрозуміло, з what, да? Давайте я чекаю ваші приклади, пишіть в коментарі, а я йду. What books do you like? What color this umbrella is? Ой, Тетяна Гяжа, яка красива, яке красиве речення. І поставили туди, такий прямо молодці, митець. Отже, пишіть в коментарі, чомусь не йдуть, а ми працюємо далі. З what зрозуміло. Наступне слово – when. When. Да, дуже гарне тренування, да, для м'яз обличчя. What singer do you like? Ми вже пішли на when, давайте, наздоганяйте нас. When – це коли. Єдине значення – це коли. Да, єдине значення. Починаємо писати мені на when в коментарі, будь ласка, ваші comments, а я вам, ну, задам дам питання, да. Коли ви маєте уроки англійської, да? When do you have lessons, English lessons? When do you have English lessons? В минулому часі. Коли ви відвідували Париж останнім часом, да? When did you visit Paris last time? А тепер дивіться по граматиці. What music do you usually... Ага, ви ще на what. Пишіть. Хто приєднується. Дивіться, я трошки згодом підгружу наступний слайд, там, де буде по порядку, да, word order. Проте зараз вже вам скажу, що коли ви ставите питальне слово, це WH, да, далі по порядку ви маєте поставити допоміжне дієслово. Всі мене зараз почули? От ви поставили when. Далі ви ставите допоміжне дієслово. Що значить допоміжне дієслово? Що значить допоміжне дієслово? Це те дієслово, яке допомагає утворити якийсь
час. Да? А ми вже з вами знаємо past continuous час. Які в нього допоміжні дієслова в пасті continuous? Які допоміжні? Я даю секунду, ну, витримую час, да, щоб побачити коментарі. Ні, в пасті continuous не did. Пішли коментарі. Was, were, молодці. Хто написав was, were, молодці. Да. Тому, якщо ви хочете спитати в пасті continuous час, да? Коли ви вчора читали книгу, ну, наприклад, да, про процес в минулому, ви кажете when, да? А далі допоміжне паста continuous. When, where, чому не was, тому що you далі йде, да, множина. When were you reading a book yesterday, да? Або коли ви вчора пекли Пасхи. When were you baking Paschas, да, and so on, the cookies. Окей, зрозуміло, да? Якщо це past simple, то did ставимо, when did you go, да? Якщо це present simple, коли ви, ну, в принципі, коли ви подорожуєте, да? When do you travel, бачите, do, там did, там was, were, а коли ви зробили цю вправу, when have you done, да? Це present perfect, have іде після when. Зрозуміли, що я сказала вам? When, так, давайте почитаю приклади. When have you, when has your plane landed, Іра? Plane – це it, Ірина, it. Міша зрозумів, Міша, дякую. Міша, я вас не знаю, проте я бачу, що ви мені так допомагаєте і дуже активний, динамічний. Ми з вами в одному темпі, дякую. When did he get up? When did you go to the school? Де я випустила, to school? When were you, а що таке during, Галіна? During, during, не розумію. When were you, during, не зрозуміло. Молодці з when-ом розібралися. Як вам працюється? Добре? Все розумієте? Дайте мені зв'язок, чи комфортно? Бо вже 163 присутніх, cool пишуть. Мені, да, дякую. Мені найголовніше, щоб це було вам корисно зараз, да? Бо я завжди хочу, щоб уроки були, от чим, бо багато, мільйони, тони всього, да, в інтернеті. Я хочу, щоб у вас було розуміння мови, відчуття цієї мови. Це моє завдання. Тому дуже дякую вам, що ви сприймаєте. Йдемо далі. Amazing, моє любиме слово, улюблене. Дякую вам. Окей, поїхали далі. Наступне. Where. З where, хто пише конспекти. Ну, мається на увазі в зошит зараз. Дві стрілочки такі пустіть. Where – це або де. Де. Де ви живете? Where do you live? Да? Where do you go? Куди ви йдете? Або куди. Да, where, я вже сказала, where – це де, або куди. Ну, дивлячись від контексту, да? Тобто напрямок. Слово where питає про напрямок ваш. Або ви питаєте когось про напрямок. Так, давайте приклади на where, швидесенько. Оченятами той приклад продивилися, да? Where do you go for your tuitions? Да? Where do you go for tuitions? Або where did you go yesterday? Куди ви пішли вчора? Да, сипте мені приклади. Давайте. Всі працюємо. Хто не працює з нами в comments, то той працює в конспекті. Попиваємо чайок, насолоджуємося ранком. Enjoy your morning, drink your tea or coffee. І працюємо. Так, where did you spend your holiday last year? Great, Тетяна. Ще давайте приклади. Ще. Сипте. Where are you going? Молодці. І різні часи використовуєте. Окей, браво, хорошо, добре. Where he lives? Єлена. Неправильно. Бачу комент. Єлена, поправте, будь ласка, комент. Бачу. Where he lives? І всім пояснюю зараз, де помилка. І де where? Після питальних слів завжди ставимо допоміжне. Якщо he lives, ви маєте на увазі present simple завжди, да? То у present simple допоміжне does для he. Значить, where does, Єлена, редагуйте, будь ласка, якщо ви мене чуєте. Where does he live? Еска прибралась на does. Where does he live? Єлена, виправляйте, бо я не бачу редакцію. О, бачу, дякую, thank you very much. Так, where did you spend? Where was she walking? Ан Ходикіна, у вас помилка, ви пишете where, куди, was she, правильно, але не walk. Якщо є was, то це past continuous, да? Яке закінчення причепом ставимо до walk? Яке? Where was she walking? Редагуйте, будь ласка, Інг. Where are you staying, Юлія? Where are you staying? Також Інг додавайте, будь ласка. Анна мене почула, молодець, відреагувала. Юлія, будь ласка, where are you, не stay, are you staying?
Виправляєте. Where are you now? Okay, where did you go last week? Great. Так, не встигаю. Встигаю. Where were you spending time yesterday? When did you go Russian worship? When did? Ні. Владимир Куценко, що ви хочете спитати? Ви пишете, when did go Russians worship? Ви хочете сказати, я вже розумію, куди пішов російський корабель. Давайте ми правильно утворимо. Значить, куди? Ні, when. Чи ви хочете спитати, коли він пішов? Я, напевно, думаю, що куди він пішов, да? Значить, напевно, when ми поміняємо, Володимире, я зараз з вами спілкуюся, Куценко, ну і з усім простором, проте точечно, крапково, від Володимир. Значить, where did, куди, да, в минулому, where did Russians worship go? Куди пішов? Російський воєнний корабль. Добре, where does she from? Where is she from? Where is she from? Молодці. Так, where did Russians worship go? Where did Russians worship go? Сергій Морозов, молодець. Ух, у нас такий патріотизм, мене аж прямо мурашки пішли. Так, where have you sleeping been in Egypt? Так, стоп, Ольга. Where have you already been in Egypt? Де ви вже були в Єгипті? Якщо ви питаєте, де, то, напевно, слушно прибрати в Єгипті, да? Where have you already been? Egypt приберіть, бо ви питаєте про Egypt. Окей, все, молодці, браво, йдемо далі. Ох, як гаряченько в нас. Ідемо далі. Ху. Значить, слухаємо мене зараз про ху дуже уважно, тому що ху я вже пояснювала в попередніх уроках. Да, стосовно ху. Це єдине слово питальне, да, після якого ми не будемо ставити допоміжні дієслова, да, які вказують на час. Це жодне, це єдине слово ху питальне, да, після якого буде йти порядок слів такий. Тобто ху. А далі саме дієслово, да, в тому часі, який ви хочете поставити. Ну, наприклад, who is who? Хто є хто? Боже, як ви мені допомагаєте, супер. Who is who? Хто є хто? Да? Або хто найкращий? Who is the best? Who is this? Ви пишете, who lives here? Сергій, молодець. Who lives here? Єлена також молодець. Однакові речення. Да, молодці. Давайте в минулому часі who. Who was there? Да? Хто там був? Who was there? Хто там був? Хто нагодував? Боже, мене все це нагодував. Це, напевно, да, також стрес якось так відображається. Мене всіх нагодувати я хочу під час війни. Всіх тварин, у мене тут і кішки, і мої догзи, я всіх просто годую. Feed. Who fed? Feed, да, це неправильне дієслово. Feed, fed, fed. Це годувати. І я зразу ставлю past simple, да, якщо мені він зараз потрібен. Я кажу після who, зразу дієслово в past simple. Who fed dogs, cats? Зразу пісня. Who let the dogs out? Да, сюди можна. Аф, аф, аф. Who let the dogs out? Хто випустив собак? Чого я згадала цю пісню? Ну, бачите, як evoke, да, наше слово, яке ви вже знаєте. Evoke – це пробуджувати в мені. Да, якесь слово, маркер, тран-тан-тан, запалює лампочки. І це не тільки в мене, це і у вас. Да? Ви всі знаєте, що є пам'ять. Це трошки не по темі, але я вам розкажу, да? Є пам'ять обоняння, да? Є пам'ять аудіальна, є пам'ять, тобто якщо ви щось почули, якусь музику, да, то у вас evoke, пробуджуються спогади якихось там далеких років, коли ця музика грала там в якомусь сюжеті, да? Або запахи так само, да? Парфуми і так далі. Ну, ось так. Давайте подивимося ваші приклади. Who is already пропустила? Ну, давайте я зайду в comments. Давайте, who lives here? Так, так, так. Who is my brother? Who was go? Так, was go to the shop? Не приймаю, залік не ставлю, Катерино. Who was go? Що це таке was go? Це і не past continuous, і не past simple. Або who went to shop, або who was going to shop. Зрозуміли, да? Who do you work for? Who do you work for? На кого ви працюєте? Who am I? Who loves you? О, як гарно, Олено. Хто? Олено, якщо ви мене бачите зараз, да? Who loves you? І есочку поставила, да? Тому що who, і це також зараз запишіть, who – це третя особа однини. Ну, щоб не академізувати. Who – це he, she, it. Тобто, якщо ви кажете who, в теперішньому часі, в present simple, да, то ви ставите есочку. Who loves або who does, да? По правилу he, she, it в present simple. Зрозуміли це, що я сказала?
Не who love, а who loves, тому що who – це як he, she, it. А he, she вимагає S-ку в теперішньому часі. Who's my brother? Who's forever? Who's your forever friend? Who was in flat? Ну, ви круті. Who was he? Who did this maid? Не, Люда, who did this maid? Не приймаю. Дивіться, ще раз кажу, якщо ви ставите who, то дидав не буде. Тому що ви повинні зразу поставити дієслово в часі, без допоміжного. Did – це завжди допоміжно. Who did? Хіба що ви маєте на увазі, хто зробив, тоді this, тоді без made. Who did this? Угу, тоді да. Who made this? Молодець, Сергію. Тра-та-та, все добре, молодці, з ху розібралися. Дивіться, як у нас vivid. Vivid – це дуже vivid, як це сказати. Як це сказати українською мовою vivid? Не можу не українською, не російською сказати. Синонім до vivid – vivacious. Дуже так потужно, життєво, да? Енергійно. Vivid. Да? Давайте я запишу це слово. Да, в мене таке буває за рахунок того, що я завжди з мовами, в мене може зникнути варіація перекладу, я можу сказати тільки англійською, да, або тільки французькою слово. Забуваю навіть на рідній мові, рідною мовою, як це казати. Значить, vivid я записую в головні тези, або vivacious, да. Vivacious – це прикметничок такий гарний. Vivid, vivacious. Отже, добре. Thank you, записала. Ідемо далі. Whose? Whose? Це чиє? Да? Чиє, чия, тобто це присвійний такий, да? Присваює собі щось, да? Whose, окей, okay. Бачите, навіть іде нотаток, да? Whose is used when asking about possession. Possession – це володіння чимось, да? Possession. Mm-hmm. Наприклад, ну, знову ж таки, у мене цього інструментів, да? Мало, але я спитаю, чия чашка, да? Whose cup is it? Інвентар. Не інструментів, а інвентар, хотіла сказати слово. Whose cup is this? Да? Чиї то кораблі? Да? Whose ships are those? Да? Давайте ваші приклади на whose. Бо розумію, що важкенькі, ви не так і часто їм, напевно, користувалися. Whose? Whose? Так, що там ви пишете зараз? Whose laptop? Тільки дивіться, whose, потім ви ставите іменник. Whose laptop, а потім дієслово is this. Whose laptop is this? Whose shirt is this? Не whose з апострофом, а whose. Єлена, подивіться, як пишеться слово. З 5 літер. Whose. Окей. Okay. Whose place are you staying at? Whose car is this? Катерина, молодець. Whose jacket? Whose candy? Після whose іменник, Таня. Whose candy is this? Whose is... Так, після хузи менник. Дуже багато помилок зараз іде. Стоп. Блокую. Ну, блокую в плані ставлю стоп і зараз розберу ще раз. Whose dog is that? Знак питання поставте, Дмитро. Я за пунктуацію також. Я все бачу. Whose cat is this? Ніколь Бондаренко. It's, you are from Мелітопол, Ніколь. I remember you. Я вас пам'ятаю. В мене пам'ять чудова, тому що я працювала в університеті на кафедрі іноземних мов. І в мене було і потоки 100 плюс людей в аудиторії. Я пам'ятала кожного. Тому Ніколь, не whose is cat, а whose cat is this? Чи це кіт? Ніколь, поправ, відредагуй, будь ласка. Так, whose car are staying? А чи це car, Марина Хожіна? Are. Car – це одна, are – це багато. Виправляєте. Whose tower is this? Whose this is? Олена, whose dog is this? Так, після whose ми ставимо іменник. Дуже зараз багато помилок бачу. Whose doctor is this? Правильно, Анна. Тетяна, помилка. Whose, ви пишете, whose was those for maps? Взагалі не розумію, Тетяна. Whose, чиї карти це були? Тоді whose maps were? Those, ну, як приклад, да? Whose book is this? Молодці, все з хузом зрозуміло. Будь ласка, виправляйте. І хто ще не зрозумів з хузом, передивитися мене у запису. Ідемо далі. Наступне питальне слово – which. Which. Значить, дивіться, which – це синонім до слова what, в який. Який, да? Який, яка, які. Яка різниця? Which і what. Коли ви будете питати what, коли which. Значить, what – це який, яка, яке,
в своєму загалі, да, взагалом. А which – це коли ви вже питаєте про, коли, між, коли стоїть вибір. Да? Which one do you prefer? Да? Яку ви, який ви віддаєте перевагу? Which one do you prefer? This one or that one? Да? Тобто which можете дописати переклад який, яка, яке конкретно в дужках. Да? Який конкретно при виборі чогось. Ви прийшли в магазин і вам дають два джакет, виносять і кажуть which one do you prefer? Який ви від, якому ви віддасте перевагу? Да? This or that. Окей, зрозуміли. Which coffee do you prefer, Anastasia? Не are, а do. Не плутайтесь. Тому що, да, це present simple. Which skirt did you choose? Молодці. Which position do you support? Яку позицію ви підтримуєте? Le Pen или Macron? Да, сьогодні в них другий, у Франції другий тур виборів. І ну, я, як людина, яка має безпосереднє відношення до Франції, бо я там жила і навчалася, і писала дисертацію, і ну, взагалі з 8 років, хто не знав, да, я жила у Франції з 8 років кожного літа. Тобто ця країна, як моя motherland, да, друга motherland, бо Ukraine is my first motherland, France is my second motherland. Ну, хто не знав таку історію мого життя, да, я там більш заглублююсь на курсі французької мови. Отже, today we are waiting for the results. Сьогодні ми чекаємо результати. Today we are waiting for the results. I am waiting for the results of elections, виборів. Which candidate, який кандидат wins? We'll see. Ми побачимо. Отже, йдемо далі, будь ласочка. Далі, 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 далі. Why? Ну, why? Why? Всі знають why. Why – чому? Давайте приклади. І why – під правило, звичайно. Да? Why do you go? Why do you choose? Why didn't you visit? До речі, да? Тут слушно зауважити, дуже слушно зауважити, не знаю. Але я вам зауважу. Значить, дивіться, питання можна ставити не тільки стверджування. Я це десь в конспекті. Чому я кажу десь? Тому що ну, я зараз не згадаю, не хочу губити час, де саме. Ви знайдете, хто навчається за планом. Я вам вже писала, що питання можна утворювати позитивні. Да? Why did you go? Чому ви пішли? А можна ставити питання негативні. Чому ви не пішли? І чому ви не пішли? Ви що робите? Це я зараз прикладаю на пасті симплі, проте це стосується кожного часу. Ви до допоміжного дієслова ставите not. Why didn't you go? Все. Вуаля. Чому ви це не зробили в present perfect? Why haven't you done it? Все просто. Просто чи ні? Чи це мені просто? Ну, я розумію, що мені просто, бо я скільки років? Багато років в мовах. Проте давайте, давайте, підтягайте, підтягуйтесь. Why on earth do you always... Давайте я зайду в коментарі, тому що там така філософія пішла. Хочу побачити ваші філософські думки. Why didn't you return to Ukraine? Чому ви не повернулися в Україну? Да. Why did you like this chocolate? Okay. Олексій Печерських. Why on earth do you always talk to me this way? Як глибоко. Дякую. Why? А що це таке, Діма? Що це таке, why did you running? Що це за did і running? Не може такого бути. Якщо є did, то run. Без ing-у. Це past simple. А якщо є ing, то did-а не буде, а буде was. Або were для you. Why were you running? Або why did you run? Why are you living here? Why do you learn foreign languages? Які ви в мене розумні? Why don't you eat meat? Because I'm a vegetarian. Окей, браво. Браво, молодці. І останній, що в нас залишився сьогодні. How. Да, такі японські мотиви сьогодні. How. Як. Як. How did you do that? Як ви це зробили? How did you do that? Як ви добираєтесь до Києва? How do you get to Kyiv? How are you? Да, молодці. How old are you? Молодці, які гарні. Да. How do you manage it? Як ви з цим справляєтесь? Да? How do you work? Як ви працюєте? Молодці. Все, закриваємо цю тему. Дякую вам дуже. How you help your country? Мирослава, поправте. How do you help? How йде по правилу, що після нього йде допоміжне дієслово. Допоміжне. Все. Ну, як вам відпрацьовочка? Все добре, все чудово. Ми йдемо далі.
ми йдемо далі. Так, наступна картка, над якою ми працюємо. Да, в нас регламент 45 хвилин, тому в нас залишилось дуже мало часу. Отже, відправляю вам наступне посиланнячко. Asking directions and giving directions. Да, це дуже слушна тема, бо багато в Інстаграмі мене питали про неї. Asking directions. Вікторія, дайте, дайте, не можемо тут знаходимось, куди піти, як дорогу спитати. Ну, це добре, кого возять на автомобілі. І так, поїхали. Питаємо. Asking directions, від слова ask, запитати напрямок. Giving directions, дати напрямок. Зараз дуже вас сильно попрошу, мої хороші, я розумію, що темп дуже швидкий, дуже динамічний, да? Проте встигайте, да? Стенографуйте, встигайте. Хто не встигне зараз за моїм темпом, передивитися з цього моменту урок. Добре? Поїхали. Отже, тут будуть питання, також ви їх будете бачити, деякі з них. How do I get to library? How do I get? Як я дістанусь? Да? Get в теперішньому часі. І get – це не тільки утримувати, а ще добиратися по-русски, діставатися кудись. Да? How do I get to library? Library – це бібліотека. І варіант відповіді, зразу дивимося на зелененьку. Да? Go up – це йдіть вверх по вулиці. Ми зараз використаємо тільки ті, що тут ідуть. Да? Проте можуть бути варіації. Go up – це вверх по вулиці. Down – ви всі знаєте, хто не знає, запишіть, це вниз по вулиці. Go up, go down. Далі. I'm looking for. Коли ви хочете спитати, я шукаю, там, не знаю, метро, музей. Ну, хто в музеї ходить? Я ходжу інколи. Віртуальні. I'm looking for. Я шукаю. Present continuous. Ну, і там замість крапок, що ви шукаєте? I'm looking for museum. I'm looking for post office, пошту. I'm looking for the park. Да, і так далі. І варіант відповіді. It's on the corner. On the corner – це за углом. За углом, напевно, невірно українською мовою. За рогом. It's on the corner. It's on the corner. Далі. Can you show me on the map, please? Can you show me on the map, please? Map – це карта географічна. Чи можете мені показати по карті, please? Ну, я не знаю, зараз, звісно, є GPS, yeah, and so on, and locators, але все, що є люди, які ходять з мапами, це такі класичні люди. Go straight ahead. Straight ahead – це прямо. Go straight ahead. Два слова, да, straight ahead. Або cross. Вам часто можуть сказати cross. Cross – це перейти. Да? Перейти, пересікти вулицю. Да? Перейдіть вулицю, cross the street, і так далі. Наступне. I'm looking for this address. I'm looking for this address. Перетинати, дякую. Да? I'm looking for this address. I'm looking for – це я шукаю. Уже було, да? Далі. Варіант відповіді. Turn right at the crossroads. Turn right – це направо. Ну, left трошки нижче буде наліво. A crossroads – це перехрестя. Crossroads. Ну, дослівно, cross – перетинати і roads – дороги. Crossroads. Далі. How do I find? Як мені знайти? How do I find? Бачите, після how do. It's on your left – відповідь. It's on your right – відповідь. It's go. Може сказати go up, як було перше. Go down. Да, it's on the corner. Тобто тут фрази не те, що тільки така, не тільки таку. Це варіація зараз. Да? Ви наповните свій вокабуляр. Максимально повчіть його, звичайно, да, повчіть. Я ще зроблю вам завдання з мапою, де ви це відпрацюєте. Добре, далі йдемо. Which the best way to? Це питання можуть спитати. Which the best way to? Це який найкращий шлях, щоб, да? Which the best way to find the metro? Да? Який найкращий шлях, щоб знайти метро? It's about 100 meters from here. About 100 – це приблизно. Приблизно 100 метрів from here – звідси. It's about 100 meters from here. І я як Борис Джонсон, да? Here, here, from here. Pardon me, I'm lost. How do I get to? Pardon me. Ну, pardon me, тут би оце, ну, да, я, звісно, знайшла це добре, проте тут pardon трошки недоречно. Pardon, ви питаєте, коли ви щось не розчули. Ви кажете pardon. Це французький як pardon, да? Pardon, ви не розчули. І так вушко, да, приклали. Pardon, sir. Pardon, ma'am. Це коли ви щось не розчули. Я б тут поставила excuse me. Sorry, I'm lost. How do I get to? Окей.
Далі. Could you direct me to? Could you, бачите наш could, який ми проходили, чи могли б ви direct me, це супроводити мене, да, кудись. І відповідь, take the first road on the right. Take the first road, це дослівно, візьміть першу дорогу, on the right, справа. May I ask you for some help? May I ask you for some help? Тут нове дієслово для вас – may. May – це могла б я. Да? Це при питанні, коли ви запитуєте про ну, якусь permission, да? Якийсь дозвіл, чи можу я. Можна і на can замінити, да? Проте may – він більш такий м'якіший. Це модальні дієслова, ну, ми їх не всіх будемо вчити як модальні, бо це рівень для виживання, проте деяку інформацію я вам буду подавати. May I ask you for some help? Може спитати про допомогу. Далі. I need to get to. Знову ж таки, да, need to – це мені потрібно, get to – дістатися. I need to get to the park. I need to get to the post office. І так далі. Ага, відповідь, it's next to, не дивлячись на те, що next перекладається наступний, next to перекладається поруч. Next, якщо йде з прийменником to, це поруч, біля, синонім до near. Далі, how can we get to Hyde Park? Go along, це пройдіть вздовж. Чогось. Go along the park, go along the shopping mall, go along там the university. Зараз Чернігов в мене всплив, да? Бачила, я там була. Так, далі. Is it far? Is it far? Це далеко? Excuse me, how can I go to? Да, get можна замінювати сміло, сміливо на go to. Знову ж тут варіанти відповіді. Turn left, turn left, turn right, turn left into, да, turn left into, це поверніть наліво в, да, into там таку-то street можна додати, да. Окей. Okay. Do you have a map? Чи є у вас мапа? Мапа. Бачите, мапа, map, взагалі однотипно. Are you from around here? Are you from around here? Around here – це local синонім, да? Ви звідси, ви з цього району, да? Are you from around here? Так. Where is? Ну, це зрозуміло, де. Excuse me, could you tell me how to get to the bus station? Ще раз. Excuse me, could you tell me? Чи могли б ви сказати мені? How to get, як дістатися, to the bus station? To the metro, to the taxi lot, to the taxi parking, to the parking, замінюйте чим завгодно. Відповідь. Continue straight ahead, продовжуйте прямо. Continue straight ahead, ну і for about a mile, for about, це приблизно a mile, милю вони хочуть, щоб ви продовжували. Where is the nearest post office? Where is the nearest post office? Де найближча пошта? А можуть відповісти, you are going in the wrong direction. Ви йдете в неправильному напрямку, wrong direction. Can you tell me the way to the big hotel? Can you give me, oh, give me, tell me. Can you tell me the way to the big hotel? Are we on the right road for London? Чи ми на правильному шляху, да? Right road – це правильний шлях for London. Are we on the right road for the park, да? Are we on the right road for the museum, for the restaurant, for the cafe? Да, і вам можуть відповісти take this road. Візьміть цей напрямок. Як вам? How do you like this lesson? Як вам сьогоднішній пасхальний Easter lesson? Зарядилася позитивом. Have you been charged with positive vibes? Have you enjoyed the lesson? Have you enjoyed? Це в перфекті я питаю. Чому я питаю, до речі, в перфекту? Тому що мене цікавить результат. Have you enjoyed the lesson? Бачу, magnificent. Давайте прикметники мені. Super, emoji, дякую вам за hearts, Олено. I have an amazing day. So much new information. It's great. I'm happy. Я дуже-дуже happy. Ви починаєте cool, ви починаєте відпрацьовувати цю інформацію, superb, да, на B можна, incredible, молодці. Зараз в коментарях, до речі, слушна нагода вивчити
Я вас вітаю, дуже-дуже вітаю і дуже нам всім бажаю віри в перемогу, тому що ця Пасха, да, пасхальний такий великий день, да, незвичайний. І я дуже хочу, щоб ми зберігали спокій, ми зберігали віру в перемогу, віру в ЗСУ безумовно, да, віру в усе добро, яке обов'язково скоро, ну, воно є в нашій Україні і буде в нашій країні. І вірте, будь ласка, в нас, вірте в Збройні Сили України, наші хлопці молодці, вірте в нашу Україну, вірте в добро, у Всесвіт, який нас оберігає. Піклуйтесь один про одного, бережіть, будь ласка, себе, всіх своїх рідних. Я вас обіймаю, бажаю вам найкращого сьогодні дня і взагалі в цілому. І хай вам буде Боже благословіння усім. До побачення. Enjoy the day. See you tomorrow at 10 o'clock in the morning. І чекайте на свої домашні роботи. All the best for you, my darlings. Good luck.